В кожному онлайн-курсі на платформі Moodle є функція форуму. Вона допоможе вам налагодити комунікацію зі студентами. Через форум можна звертатись до усіх учасників курсу та спонукати їх обмінюватися думками. Кожен онлайн-курс має за замовчуванням форум новин. Moodle сповіщає усіх користувачів про кожне нове оголошення у форумі. Так ваші студенти нічого не пропустять. Щоб опублікувати новину у форумі, натискаємо на нього. Тепер натискаємо на кнопку «Додати нову тему». Тут, в принципі, нема що особливо і пояснювати. Все доволі інтуїтивно. Зверху потрібно написати заголовок повідомлення, знизу сам текст, в кінці можна ще додати файл, а щоб опублікувати оголошення, натиснути на кнопку «Надіслати до форуму». Ми поки повертаємося назад. Отже, форум для новин у нас вже є. Давайте створимо ще один. Наприклад, форум питання-відповідь або форум для дискусій. Для цього натискаємо кнопку «Додати діяльність або ресурс». Зі списку обираємо елемент «Форум». Він тут знизу. Тепер тиснемо кнопку «Додати». Форум потрібно обов'язково назвати. До нього можна додати опис, а ми переходимо нижче і обираємо тип форуму. Moodle пропонує кілька типів, а пояснення до кожного можна прочитати тут, просто наведіть курсор на знак питання. Нас цікавить стандартний тип форуму, але вам може знадобитися і якийсь інший. З ними можна трохи побавитись і методом тику вибрати найбільш вдалий. Moodle пропонує вам налаштувати ще деякі параметри, але тут не обов'язково щось змінювати. Можна, звісно, обмежити розмір та кількість вкладень, чи встановити режим підписки як обов'язковий чи не обов'язковий для користувачів, але це все опціонально. З наступними параметрами можна також експериментувати. Вони мають різні функції. Деякі, наприклад, допоможуть вам з оцінюванням студентів. Коли ви закінчите налаштовувати форум, не забудьте натиснути кнопку «Зберегти» і повернутися до курсу. Так, новий тестовий форум вже є на курсі. До нього можна також додати тему, як ми це робили на початку відео. Отже, натискаємо на форум, далі на кнопку «Додати тему для обговорення». Тепер пишемо заголовок теми. Додаємо текст повідомлення. Далі можна додати файл, а ми натискаємо «Надіслати до форуму». І готово! Наше повідомлення опублікували у форумі.